Не впоралась з керуванням та розбила голову. У Новокадацькому районі Дніпра велосипедистка потрапила в аварію. Жінка їхала на двоколісному разом із племінником, заїхала на пісок та не впоралась з керуванням. Через падіння отримала черепно-мозкову травму. На місце прибула поліція та медики швидкої допомоги. Велосипедистку госпіталізували до 16-ї лікарні. Дитина ж через інцидент не постраждала.